Тримайте телефони і павербанки зарядженими та майте під рукою ліхтарики та свічки. 17 січня на Дніпропетровщині графіки стабілізаційних відключень не діють, бо сьогодні у Дніпрі та Дніпропетровській області знов екстрені відключення світла. Про це повідомляють в ДТЕК. Енергетики кажуть, це необхідний крок, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварій на обладнанні. У разі необхідності підзарядити гаджети або випити гарячого чаю можна у пунктах незламності. Їх по області понад 400. Світла немає, зате є генератори, інвектори та акумулятори. У Кам'янському підприємці пристосовуються до нових реалій. Бізнес, попри відключення електроенергії, тримає економіку країни та забезпечує робочі місця. Навіть коли ворог залишає нас у темряві, кав'ярні готують запашну каву, магазини допомагають створювати затишок в оселях та дарують тепло. Який він? Бізнес на генераторах у наступному сюжеті. Світло зникло, але кава буде. Ця кав'ярня, що на лівому березі Кам'янського, відкрилась у березні. Працювати що тоді, що зараз, ще той виклик, ділиться власниця Ганна. Та шлях перемоги – працювати. Тому й придбали потужний генератор. Намагаємося зберегти і робочі місця. Звісно, про якісь прибутки ми зараз не говоримо, бо все ж таки генератор потрібно заправляти. Година роботи – це десь 3 літра палива, 150 гривень – це тільки година роботи. А працюємо, як ж кажу, буває, і добу працюємо. Не зупиняє відключення світла і роботу магазинів електроприладів. Якщо ваша крамниця не потребує десь великих потужностей, то на генераторі працювати незручно. Ми прийшли к тому, що у нас є адаптера, ми підключаємо акумуляторами, звичайний автомобільний акумулятор, підключаємось адаптером і включаємо світло. У темряві не вантажить і інтернет, але у терміналі, ділиться Роман, є спеціальна функція, що накопичує чеки, а коли мережа з'являється, передає звітність до податкової. Коли немає світла, нам трохи складніше працювати, тому що дівчатам потрібно все це писати, перераховувати декілька разів, щоб все вірно було, чеки правильні були. А світло так, LED-ленту кинули від 0,02 акумулятора, 100 мА. Ну і вистачає, можна не заряджати на декілька днів. А для своєї бригади монтажників керівник Дмитро купив перфоратори і теплові пушки на акумуляторах. Тепер виїзд у будь-який район Дніпропетровщини без логістичних збитків. Коригуємо, тобто, як там, якщо можна щось зробити акумулятором, робимо. Якщо вже на один день потрібно, то що генератор теж така штука, що не в сумочки не понесеш, там 50 кілограм тяжко. Якось так. Тобто, і вони все беруть з собою. У них все це є укомплектовані, що на об'єкті пропало світло, вони можуть працювати, можуть далі працювати. Ми приймаємо позицію, що треба працювати, треба жити, щоб заряджати економіку, щоб це колесо оберталося. Тому що ми всі зв'язані, наші працівники, постачальники. Кожен з кам'янських підприємців забезпечує роботою та зарплатнею щонайменше 5 людей. Разом допомагають і армії, передають автівки, амуніцію та провізію. Лада Донець, Юрій Смірнов, Open News, телеканал відкритий.